З давніх давань називали це призбручові села. Позбручі села називалося аналогічно. Якщо сокиринці в Тернопільській області, в Хмельницькій також. Зелена в нас, зелена там. Збриж в нас, збриж там. Наше село, йому вже понад 530 років. Перша згадка про село – 1493 рік. І сокиринці тоді не були хмельницькі, тернопільські. Це були одні сокиринці, в яких була верхня вулиця на горі і нижня вулиця на долині. Галина Крисюк розповідає про своє село Сокиринці Гусятинської громади. Воно розкинулося над річкою Збруч. Жінка каже, колись його із сокиринцями Хмельницької області сполучала кладка. Нині це міст, який жителі називають колгоспним. Будували два колгоспи – Хмельницької і Тернопільської області. Діти з Сокиринець Тернопільської області ходять до школи у Хмельницьку область постійно. Дітей було багато. Зараз до школи в сусідню область ходять лише п'ятеро дітей, каже Галина Крисюк. Зменшилася й кількість жителів села. Недавно переписала всі жилі будинки. Є 43 хати і є 100 людей зараз в селі. У 31-му році в нас було 137 дворів, 800, по-моєму, 63 людини жило. Галина Крисюк показує нам закинуті хати. Таких у Сокиринцях близько сотні, каже жінка. Тут жила наша вчителька, в неї було троє дітей. І як тепер, дочка її в Донецькій області, син Донецький. Біля кожної оселі – криниця. У нас тут не глибоко вода, тут метрів 12-8, як в кого. Бачите, тут же вони воду не дістають, ще є коловорот вон. Але вже тут ніхто не живе і воду не дістають. Минулим сокиринців, каже Галина Крисюк, цікавилася завжди. Але через вчителювання часу досліджувати його не було. А коли вийшла на пенсію, почала вивчати історію села. Почала читати книжки, мені просто було вже цікаво з історичної точки зору, що тут було, як тут було. Найбільше, каже, про село розказувала сусідка, нині вже покійна. Також Галина пригадувала розповіді свого дідуся, який був церковним братом. Згодом створила групу у Фейсбуці, там публікує зібране. Також ділиться старими світлинами сокиринців і їхніх жителів. Галина каже, мріє відкрити музей села в школі. Нині її приміщення, як і сільський клуб, закинуті. Разом з Галиною досліджує минуле сокиринців і Марія Вейко. Між собою жінки діляться історіями, які вдалося зібрати. Одна з них – про монастир, який був у селі з 1932 року. Настоятелькою була сестра Текля Левкович. Це подвір'я нашого сільського, по суті, діла монастиря. Колись називали цей монастир малий Захоронка. Тут було кілька монашок. Вони всю освітню роботу, культурну роботу вони вели в селі. Збиралося багато дітей. Вчили їх писати, читати, в'язати, шити, вишивати, хазяйнувати. Монастир займав весь будинок. З одної сторони діти займалися, з другої сторони жили монашки. Залишилися також могили черниць. Зараз за ними доглядають місцеві жителі. Є й могили учасників підпільного руху. Зокрема, поховання Юрія Репетівського та Фелікса Бончара. Проте інформації про них обмаль, каже Галина. Юрко Репетівський передавав Феліксові дані, а він був зв'язаний з керівником підпілля. Оце що ми знаємо вже тепер. Під час Другої світової в Сокиринцях пошкодило місцеву церкву. В неї потрапив снаряд. В 44-му році розбив ту задню частину, тільки лишилась передня частина була. І люди позбирали, поховали речі деякі, позабирали в босири, віддали в церкву, бо та церква збереглася. А тут в нас все зробили своїми руками. Всередині церкву розмалював місцевий художник-аматор, а ще один житель виготовив дерев'яний іконостас. Більше за все, каже Галина Крисюк, хоче, аби про їхнє село не забували, а в покинуті хати повернулися люди. Богдана Савицька, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопільщина.